У Криничанському районі вперше за десятки років ремонтують центральні дороги у селах. Одна з них – вулиця Героїв Чорнобиля у Криничках. Дорога в нас тут була дуже погана, ями були дуже сильні. Туди вище, так там взагалі отакого горбиками була і дорога. Зараз переробили дуже хорошо, легко. Їдеш і не чувствується, що їдеш. Село Зоря разом з відремонтованою дорогою по вулиці Лесі Українки отримало нове життя. Діти не можуть натішитися сучасним шляхом. Весь вільний час катаються на роликах, велосипедах та скейтах. Мне нравится кататься по новой дороге. Дорога супер. Капітального ремонту вулиця жодного разу не бачила. Якщо і робився ямковий ремонт, один раз, мабуть, років за 25, то каміння просто було засипано, навіть на велосипеді не можна було проїхати. Тепер все хорошо, спасибі. Зручно нам і на роботу йти. Цьогоріч у Криничанському районі капітально відремонтують 4 дороги. У селах Кринички, Зоря та Затишне центральні вулиці вже оновили. У Болтишці роботи ще тривають. Это центральные дороги, на которых исторически расположена больница, школа, ПТУ, детский садик, райсовет и так далее. Это те дороги, на которые приходится основная нагрузка. В этом году они капитально нами отремонтированы. Гарантия на каждую дорогу 5 лет. Это означает, что в случае появления любых дефектов на этой дороге подрядчик устраняет их за свой счет в течение гарантийного периода. Загалом у цьогорічних планах команди Валентина Резніченка відремонтувати 160 доріг.